Всім привіт, мене звати Анна і ви на каналі Книжкова Дилерка. Сьогодні з вами буде такий влоговий формат, трішки розповім, що я читаю, а що останнім часом роблю і про дуже класний літературний конкурс. Власне, з нього і розпочнемо. А отож, це вже вдруге відбувається, організатор із Луцька, він називається «Читаю імена» і, власне, присвячений творчості Івана Корсака. Я неодноразово вам розповідала про музей сучасного українського мистецтва Корсаків, це його родина, продовжила таку мистецьку діяльність. І літературний конкурс розпочався минулого року, тобто конкурс читацьких відгуків, коли би Івану Корсаку мало би виповнитися 75 років, оскільки він був доволі успішний, вирішили продовжити і цього року, попри те, що на дворі війна, і зараз взагалі складно щось планувати, але все ж таки його розпочали. І все, що треба зробити, це прочитати книгу Івана Корсака, будь-який роман або, власне, томик, і написати про нього відгук або зняти відеоблог. Невеличкий, я вам залишу посилання на усі правила, це фейсбук-сторіночка або знайдіть «Читаю імена», і можна виграти або електронну книгу, тобто рідер, або поїздку до Луцька і екскурсію по наших музеях. Насправді, мені здається, що ось цей мистецький вікенд прикольніший. І більше того, це буде відстрочена історія, тобто ви зможете приїхати там не визначені дати, а обрати для себе оптимальні чи, можливо, безпечніші, якщо в наших умовах такі бувають. В мене ось тут дуже багато книг. До речі, я маю його твори і в сольному виданні, тобто по одному роману окремо, а це ж вже видається в такому красивому оформленні. І тут збірки. У мене, до речі, по-моєму, не всі книги. Мені здається, що їх вже 5 чи 6 вийшло. Ось, і відповідно вам дуже-дуже раджу. До речі, книги, яку люблю страшенно, яку мали би екранізувати, якби знову ж таки неактивна фаза війни. Це «Перстень Ганни Барвінок», я дала теж почитати, сподіваюся, що знайома теж буде брати участь у конкурсі. Тому, якщо вас зацікавило, наголошу на тому, що Іван Корсак писав історичні романи. Власне, він дуже багато працював з архівами, він актуалізував забуті імена, чому і конкурс називається «Імена», тому що в нього є книга «Імена твої Україна», там коротенькі історії про українців, про яких не говорили під час радянської окупації, які були змушені виїхати або яких так чи інакше вбила влада. Але ці люди зробили чимало для історії і для науки, тому я вам дуже раджу. А ось ці історичні романи – це вже про різних постатей. Отаман Чайка, наприклад, «Тиха правда» Модеста Левицького, «Капітан армії УНР», «Гетьманич Орлик». Насправді, для мене мова трішки архаїчна, але це історичні романи, але вони динамічні, цікаві і головне – вчитатися в початок. До речі, якщо ми вже говоримо про власне, історію і про те, що такі конкурси читацьких відгуків відбуваються навіть у цей складний для нас період, то нагадаю, що ми з буктюберами проводимо збір «Польки не настане перемога» коштів на ЗСУ, тобто ми збираємо гроші і купуємо потрібні речі для наших захисників і захисниць, передаємо це ГО «Валькірії» і всі реквізити в інфобоксі, а також ви можете заходити на сторінку «Буктюб українською» у Фейсбуці, і там в нас є і розпродажі, і скоро буде стартувати аукціон, і ще багато активностей, тому що читати, знімати про це відеоогляди, спілкуватися про літературу ми можемо завдяки нашим захисникам, і ми маємо робити хоч щось, щоб їх підтримати. Відповідно, це такий наш невеличкий внесок. Тому, якщо ви дивитесь це відео і дивитесь україномовний контент, власне, про книги, обов'язково задонатьте якихось 5-10 гривень, можна більше, але малі суми теж важливі. І тепер переходимо до того, що я читаю зараз. Отож, розпочну з того, що так сталося, що моя електронна книга померла. Тобто це дуже довга і трагічна її історія, хто слідкує за мною в інстаграмі, знає цю історію. Але в червні в мене було кілька гарних подій, дат, і мої батьки подарували мені ось такий класний рідер. І оскільки зараз багато книг, ну тобто не зараз, а напевно місяць тому, два місяці, коли ще видавці не знали теж, як працювати далі, що робити, вони почали видавати книги більше в електронному, а не паперовому форматі, і ми розуміємо, що зараз і папір страшенно дорогий, і друкарні знаходяться в місті, де весь час ведуться обстріли. Ми
не знаємо, чи зможуть вони далі друкувати, принаймні, таких об'ємок, як колись, тому електронні книги – це дуже зручно. Оскільки в мене був старесенький Kindle, я обрала для себе теж модель, це 10-й Kindle, мені він дуже-дуже зручний. Ось так виглядає, малесенький, з підсвіткою, і майже всі останні відео, я тут буде наступне, напевно, відео про прочитані книги, я читала з нього, я купую електронні книги, це одразу відповідає на запитання, тому що під кількома відео були питання, де можна скачати книгу. Легально скачати книгу не можна, її можна придбати. Зараз безкоштовно читати книги можна у додатку Якабу. Ви його ставите на телефон, і там є дуже великий вибір книг, які можна читати безкоштовно, якщо ви не маєте на них кошти, або можна зробити передплату на місяць, або можна придбати ці книги і завантажити. Тому, відповідно, книги я теж купую, і ось зараз читаю Коко. Це Дорж Бату, у мене якраз на вкладочці він відкритий. От зараз так, ну 31% я прочитала. Це продовження серії книг про відомих персонажів, які потрапляють у наш час у Нью-Йорк, і не тільки. Власне, це стосуватиметься Коко Шанель. Я читаю з задоволенням, це дуже світла, дуже добра історія. Більше того, мені подобається, як автор в цій серії досліджує відомих особистостей і персонажів. Тобто ми не тільки слідкуємо за гостросюжетним розвитком подій, так, і за тим, що ж відбувається у книзі, ми дізнаємося більше про ту ж, напевно, законодавець моди, так, і безсмертну жінку, яка одна з небагатьох змогла зберегти свій дім моди, дім високої моди, тому що після того, як засновники помирали, дуже часто ця імперія рушилася. В Коко Шанель це не так, і як мінімум тому, що ми досі знаємо, хто це, і це прізвище досі на вустах. Ось, я буду її страшенно радити, тому що коли мене питають, що почитати «Сучу Королівну», там давайте з чогось розпочати. От що ви радите людям, які не читають сучасної української літератури? Я майже завжди раджу одну з книг, це Доржа Бату «Моцарт 2.0». Тому що я ще не бачила людини, яка її прочитала, і їй не сподобалось. В Моцарті, як ви вже зрозуміли, відомий музикант помирає і не потрапляє в якийсь інший світ, а потрапляє у Нью-Йорк. Знаєте, якась така цікава історія, чому автор вирішив, в принципі, замість раю чи пекла відправляти людей в це місто. Але це вже інша історія. Ось і зараз, відповідно, ця книга, це продовження, і це буде цикл, наскільки я зрозуміла, дуже класно. Я прям дуже-дуже раджу. Це неймовірно добра, хороша річ, якої зараз бракує. І знаєте, зважаючи на те, що я на початку активної фази війни читала страшні жіночі романи, які би я не читала в мирному житті, то ось це класний замінник. Це цікаво, це добре написано, з гумором і хороша історія. Ще одна книга, яку я читаю, власне, і в електронці. І я паралельно поставила програмку на телефон, тому що електронку не завжди з собою ношу. Мені її порадили в коментарях до одного з відео. Я вам розповідала, що мені сподобався сезон «Ураганів», це мексиканська проза. І ось, власне, Гільєрмо Ар'яга, «Дикий», це теж мексиканський автор. Він написав «Вавилон», який екранізували, який був дуже відомий. Я не дуже впевнена, що я бачила цей фільм, але з фільмами у мене гірше, ніж з книгами. І це неймовірно добра історія, тобто не в плані хороша, світла і позитивна, а в плані прописування персонажів. Це така темна історія, болюча історія роду. Вона написана без цих лайливих слів, як, наприклад, в сезоні ураганів, але вона теж дуже-дуже депресивна. Ми маємо головного героя, з яким знайомимося спочатку і від фактично моменту, коли він був хлопчиком, він розповідає про те, що ж сталося. От я дійшла до моменту там ключового, я так зрозуміла, бо це є в анотації, коли вбили його брата, і він має помститися за це. І взагалі він починає історію про те, як протягом дуже короткого періоду часу загинула вся його родина. А мені подобається, очевидно, мексиканська проза, я ніколи про це так не задумувалася, і взагалі дуже цікаво відкривати для себе нові країни, тобто авторів з нових країн. Я не можу її читати залпом, тому що вона насправді така доволі навантажуюча, і хочеться ділити щось на світлу частинку,
Тому я читаю паралельно Коко. В принципі, паралельно я ще кілька книг прочитала. Зараз ці дві книги в мене йдуть, і розкажу вам про ще одну книгу. Розкажу, напевно, у цьому відео, тому що я не планую її дочитувати. І це, напевно, чи не вперше за цей рік. Це може бути несподівано, але книга «Де ж ти дівся, світи мій прекрасний» від Салі Руні. Я розповідала в одному з відео про те, що я в захваті від її книг, і вони класно написані, і це такі щирі історії, в які ти віриш. Але знаєте, коли ти читаєш третю історію поспіль, і вона написана однаково, і персонажі тебе відверто дратують, хоча ці персонажі мали би бути мені ближчими, тому що їм якраз трішки за 30, але вони весь час ниють. Ну, от серйозно, там таке враження, в однієї з героїнь клінічна депресія була діагностована, тобто тут я взагалі не маю там ніяких питань щодо її психоемоційного стану, але так відбувається все. Мені дуже сподобався прийом, те, що дві головні героїні розповідається про їхнє життя, а паралельно вони переписуються. Тобто ми бачимо подію, а потім їхні рефлексії на цю тему. Як художній прийом, це класна історія, мені було би цікаво це почитати, але як книга мені страшенно не зайшла. Я промордувала себе 50% на, знову ж таки, електронці. Потім мені написала подруга, яка читала теж попередні дві, їй вони сподобались. Каже, ти дочитала? Як ти дочитала? Бо в мене тут, коротше, капець, що робиться. Кажу, та ніяк, я її досі мучую, паралельно прочитала три книги з Салі Руні. Вона каже, ну ти не дочитуй, моя тобі порада, тому що нічого не зміниться. Хеппі-енду не буде, взагалі ніякої кінцівки не буде, але це теж притаманно Салі Руні. Ось, і я подумала, вирішила, що в мене насправді дуже багато зараз класних книжок, що в електронному форматі, що у друкованому. І я її відклала і вирішила, що читати не буду. Я не кажу, що не повернуся до Салі Руні, але, по-перше, дійсно, три книги поспіль було too much. А по-друге, мені насправді, ну, не моя ця історія, не вірю я в цю історію і не хочеться читати, коли все ось так, якось не зрозуміло чому, не зрозуміло як, і воно пливе, і ці стосунки між цими головними героями там теж доволі заплутані і складні. Одним словом, не дочитала я її, і тому буду читати те, що мені зараз більше до душі, те, що подобається, і те, що є в мене на поличках. До речі, якщо ви хочете підтримати власне мій канал, то в першу чергу я буду вдячна за підписку і коментарі, і лайки, і так YouTube просуває відео. А ще в мене є Patreon, ви можете донатити туди там невеличку суму коштів, і це теж допомагатиме розвитку моєму каналу, як мінімум морально підніматиме мені бойовий дух, аби знімати відео і їх монтувати. Тому що, знаєте, у букблогера є кілька проблем. Перша – змусити себе побудувати цю там красиву сцену, сісти і знімати, а друга проблема – потім все це змонтувати. Я давно казала, що хотіла би, щоб в мене був раб, який ото все замість мене робить, але поки що його не винайшли. Ось, тому на цьому в мене, напевне, все. Нагадую вам, що в інфобоксі є посиланнячка на конкурс «Читаю імена». Дуже раджу звернути увагу. До речі, ці книги можуть бути в бібліотеці, також їх можна придбати в інтернеті. Я спеціально дивилася, вони є в наявності, можливо, просто не всі ось в таких виданнях. І вони вийшли у Ярославі ВАЛ видавництві, якщо когось буде цікавити. Також нагадую про те, що ми збираємо кошти для наших захисників і захисниць. Залишаю на усе-усе інформацію ось тут внизу. І якщо ви хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Бувайте! Бережіть себе!